Шановні колеги, я хотіла би поговорити про сучасний геноцид, який свідомо робиться відносно української нації. І можу сказати, що так воно якось вскользь проходить по всім політичним коридорам, а насправді на цю осінь ви знаєте, що планується і що відбувається. Ну, по-перше, якщо ви не обізнані, я вам скажу, що в минулому році тарифи формувалися таким чином, що газ для теплокомуненерго коштував 5 гривень. І у нас заборгованості по газу, внаслідок того, що люди не могли це платити, склали просто десятки мільярдів гривень. Це повний колапс, це повна неплатежеспроможність. На цей рік з 5 гривень піднімають на 7 гривень 42 копійки, практично в півтора рази. І при цьому скорочуються субсидії. Якщо раніше 7 мільйонів господарств отримувало субсидії, зараз всього 2,5 мільйона господарств. Це означає, що у людей забрали субсидії. А тепло буде коштувати в півтора рази дорожче. Це не просто знищення українців. Це реальне доведення їх до стану, коли вони не можуть годувати своїх дітей. І це ігнорується. Крім того, колапс ще в енергетичній сфері полягає і в тому, що нам до опалювального сезону треба мати 3,5 мільйона тонн вугілля на складах. Зараз є трошки більше, ніж 700 тисяч. Я хочу запитати, хто за це відповідає. Але крім того, поділили обсяг газу, який продають, на дві частини. В1 – це для якоїсь частини населення, де буде там трошки менше 8 гривень, а В2 обсяг, який буде йти в тому числі для частини бюджетної сфери, сьогодні на цей місяць 24 гривні за газ для тепла. Я хочу запитати, що ми робимо з країною і що ми робимо з людьми. Тому наша команда вимагає негайно прийняти законопроект 4680, який всі лідери фракції підписали, український газ населенню. Друге, прийняти той закон, який зареєстрований позавчора, більше мільярда доларів з того кредиту, який ми отримали від АМФ, віддати на субсидії і на дотації бюджетній сфері. Вчора була асоціація міст, вони вийдуть на президента з розгромною заявою, що міста примушують зберігати тарифи ціною додаткових видатків з бюджету. Бюджети місцеві це не потягнуть. Ми вимагаємо, щоб завтра прем'єр-міністр України доповідав з трибуни, відповідав на питання відносно того, що відбувається з геноцидом українців по тарифам, щоб ми мали можливість послухати уряд, а не міністра закордонних справ по візитам, які вже обговорили. Я прошу негайно діяти. Інакше це б'є по кожній людині.